середу, 23 березня, відбулася зустріч персоналу ЧАЕС, який повернувся. Самі довготривалі зміни, чуть більше 600 годин, і адміністрації ЧАЕС та міста. Перед початком зустрічі ми поспілкувалися з жінками, які прийшли на зустріч першими, і спитали про враження і що найбільш запам'яталось. Дуже багато військових російських і оружие. Танки, блін, не знаю, от це от все, от це більше всього з голови не виходить. А казали, що у вас не було контактів з російською, у вас якби... Не було, но... Але ви їх бачили? Звісно, ми їх бачили. Да. Те ж саме, там, де їх не повинно було бути, там вони є. Це дуже, дуже незрозуміло. Через кожний метр російські, а запам'ятався нам страх і наші військові, які, опустивши голови, плакали, що так все... Нічого не могли зробити. Так, да, що вони не могли нічим допомогти нам. Тоже запомнилось страх, танки і, звісно ж, російські воєнні з автоматами. А коли ви зрозуміли, що все-таки шанси є, що вас витащать від ціля? Тобто у вас була... Ми не розуміли. Ми просто їхали, не знали куди. Чи ми доїдемо, чи не доїдемо додому. Навіть да. коли ви їхали назад, ви ще не знали, що ви їдете у Слово? Ми просто... Чи ми доїдемо, чи десь нас... Тому що везде росіяни. Білоруси, росіяни везде. Ми їхали, не знали куди. Посадили, а куди нас везли, ми... Коли зрозуміли, що ось Славутичі рядом? Коли ми побачили нашого Володимира Івановича, то от побачили своїх хлопців, тоді ми зрозуміли, що ми вже вдома на своїй землі. П'ятя були? Звісно. Наш начальник. І знову сльози, і обнімання рідних побачити, це ж... А саме сложний день був? Перший, другий, 24-й, 25-й? Перший, другий, да, і кожен день. А туди вже далі, немножко, якби, трохи звиклись, да. Робили свою роботу, то, що можемо робити, все. Працювали, робили свою роботу, розуміли, що треба нам кормити людей, наших захисників, працівників. Працювали ми, можна сказати, сутками з дівчатами, з столовою. Мені казали, що ми в столовій у вас було тільки троє, чи більше? Троє, столовий, було, троє було, так. Да. Троє – повар, касир і мойщик були. Ну і ми… Касир-то що там робив? Ну як це, що там робив касир? Як ви гроші збирали? Завжди, так. Ну і ми в перший ж день пішли на столову. Пішли в перший день на столову і зразу, ну, да, з дезактиваторників на поварів, на мойщиків. А мене вражає ті ребята, які поїхали зараз. Що ви їм побажаєте? От ви ж їхали просто на роботу, а вони їхали у полон. От що ви їм побажаєте? Витримки і надіятися на лучше, все одно. Держатися з усіх сил, скільки можна. Те ж саме, да, витримки. Терпіння. Не знаю, що ще. Терпіння і Божого благословіння їм. Це от добровольно їхати у полон, у мене це в голові не поміщається. Це добровольний плен, це найхуже, мабуть, да. Тому що це дуже складно. Їхати і знати, що ти в неізвісність їдеш самостійно. Витримки хлопцям, дівчатам. Офіційну частину зустрічі розпочав виконуючий обов'язки директора ЧАЕС Сейда. Ви вже, мабуть, немножко починаєте привикати к нашій житті, відвикати від той, привикати к нашій. Поэтому, значить, ми вам розкажемо, якщо є якісь вопроси, поможемо. Думаю, що хочете спросити. Все спрашивайте, все постараемся вам ответить. То есть и еще раз радуюсь, что мы все вместе теперь будем думать о том, как провести следующую смену тех, ну, во-первых, тех 13 человек, как сказали, там осталось еще, которых не удалось поменять. Ну, естественно, тех добровольцев, которые пошли на смену.
мы их тоже помним, их тоже не бросим. Мы пытаемся сделать все возможное и как можно быстрее, то есть, чтобы восстановить нормальную работу предприятия, насколько это, конечно, возможно в нынешних условиях. Потім виступив мер міста і розпочав з оплесків на честь працівників ЧАЕС, які попрацювали 25 суток на станції. Ми всі, як ваші родини, як ваші друзі, ми безмежно раді вас бачити. І давайте ми поаплодуємо тому, що ви тут сьогодні в Славутичі. Ну, самі собі, чесно. Дамо трошки цю емоцію, хоч якогось позитиву, бо Славутич, ЧАЕС, Україна, весь світ був до 24 лютого і після. Коли жахнуло, ну, ні, не можна сказати, що була паніка чи хтось злякався. Було нерозуміння, що далі. Станція захоплена. Ми розуміємо, що ми передова, бо 12 кілометрів, все, ось він кордон. Далі Чернігів, Київ. Що буде з Славутичем, незрозуміло. Що ми зараз в цій ситуації знаходимося, вона теж незрозуміла. В логіки вона вкладається, але поки що тримаємо кулаки, щоб так і було. Нам всім важко, бо війна. Славутич має певні виклики. Ви всі добре їх знаєте. Ви спостерігали за цим, ви спілкували своїми рідними, близькими між собою. Декілька разів зі мною спілкувались, так вдавалось нам з хлопцями переговорити, що там як. Навіть телефонували, питали. Юрійович, ти вже втік? Кажу, ну так, да, втік, тільки ти мені на домашній дзвониш, так, на хвилиночку, тому втік рівно додому. Багато неправди навколо цього, багато фейків навколо всієї війни з усіх боків. Це теж треба розуміти. Юрій Кирилович достатньо докладно розповів про ситуацію в місті, про те, як реагувати на сирену та багато іншого. Що по місту? Місяць ми відрізані. Відрізані повністю. Відрізані дуже жорстко, і сьогодні така остання надія на широкий коридор теж вгасає, бо підірвали останній міст в Чернігові. Якщо хтось ще не чув, підірвали його і він не працює. Тобто великий транспорт, великі фури з гуманітарною допомогою, з будь-якою допомогою не пройдуть. Треба буде щось вигадувати чи понтону переправити, щось інше. І найближчі 2-3 дні працюємо над тим, щоб коридор цей знову з'явився. В нас є дві локації за межами Славутича, куди ми щодня, і от буквально зараз з телефона, звозимо продукти харчування, різні продукти харчування. Від круп, муки до, ви знаєте, там окорочка завезли цю курятину, і слава Богу, хоч вона є. Специфічні ліки достати вкрай важко, бо, знову ж таки, в гуманітарних у нас, я вам скажу так, панадолу на 3 роки наперед вже в Славутичі є. 13 кілометрів від нас стоїть російський блокпост. Щоб не було різних трактувань, вчора 6 машин з Хмельницької їхали станції, добрались через Дніпровське. Їх пропустили, відняли мобільні телефони. Інтересу стратегічного ми не маємо для наших ворогів. Єдиний стратегічний інтерес Славутичі, ми всі це розуміємо, це лікарні. Якщо буде багато поранених, вони можуть намагатись захопити лікарні. І до цього ми готові. І різні плани, і різні сценарії розглядаємо і розуміємо, як себе будемо вести. Поки що все спокійно. Вам можу відверто про все казати, бо ви пройшли через свій ад. Тому тут все щиро, все чесно. Ми плануємо, що коридор з'явиться. Ми плануємо, що ми будемо постачати їжу і далі. Ми навчились готувати на вогнищах, поки не було електроенергії. І я вам скажу, це були не найгірші дні в нашому житті. Відверто почали знайомитись з сусідами, з друзями, діти гуляти на вулиці. Ми хотіли день без інтернету, отримали тиждень без інтернету. І зараз він слабкий, канали інтернету перебиті під Чернігом з двох боків, і Укртелеком, і Макет. Маємо 3G від Водафону, але цей 3G не тяне, бо всі хочуть користуватися. Нам допомагають з різних куточків світу. Ну, тільки один Green Cross в Україні, це швейцарська інституція, яка нам допомагає, ну вже більше 500 000 гривень нам і на зерно, і на пальне, і на що тільки завгодно. Потім він ще раз запросив поаплодувати тим хлопцям і дівчатам, які добровольно поїхали на ЧАЕС у полон. Те, що ви попали так случайно,
А те, которые сейчас поехали, свидом. Вот это могут, что герои вдвойне да, герои. Свидом. Дорогие, вам спасибо за то, что вы все-таки добились. Нас вывезли. Велике вам спасибо. А вот те, які поїхали зараз. Хай вони відчують цю емоцію, щоб вони знали, що підтримка у них точно є. Координатором по рішенню болючих питань для атомників став голова профспілки Чорнобильської АЕС Богдан Сердюк. Кроме того, заехал серьезный психолог из Чернігова, так вышел, что у нас есть. И на втором этаже ДК «Энергия» днем готовы вас, кому нужна помощь. Виявилось, що серед добровольців, які поїхали на ЧАЕС, нема лікаря. І це, як казали працівники ЧАЕС, дуже погано. Врачей у нас в штаті нету. Ми попросили медпункт, пожалуйста, найдите, якщо є добровольці. Добровольців не знайшлося. Силы удерживать там их я тоже не имею права. И силы посылать туда не имею права. Вы себе просто это не представляете, что так. Я еще раз говорю, силы я никого не могу туда посылать. Член военкомат уже сказали, все. Фомичев и Сейда відповіли на запитання, які були самі різні. Де можна отримати готівку? Як звернутися до тих чи інших медиків? Як проїхати до Чернігова? А ще про те, що потрібна інформація для тих, хто працює на ЧАЕС. Хоч крохи, но інформація, яка доходить, правдива, реальна, по Славутичу, по тому, як адміністрація, що дійсно, будь любезна, якщо інформацію доводить. Постоянно на связі, но несколько раз в день переговариваємося. Вот цепочка от НСС, от донизов, должна дуже работати. То есть дождь. И плюс к тому всегда, когда ходят родные, звонят, я говорю, что вы им рассказываете про Славутич, потому что с родным своим верят больше, чем даже официальным. И досить несподівано прозвучала інформація про те, що у Славутичі працівників ЧАЕС, перебувавших у полоні, вважають неблагонадійними елементами. Витують мнення і люди зі Славутича, знає таку інформацію, таке отношення. Естественно, не хотят ехать туда. Значит, как-никак, это то же самое оккупированное. Неправда. Вот подождите, бытует мнение. Вот сейчас война, оно все расставляет. Не были на оккупированной территории, в драку лезут, хватают все это. Такое. Это люди разные. И эти же самые эти люди, которые в драку лезут и по головам пытаются у своих товарищей отобрать, у них такое мнение бытует. Это не у других, у таких. Я ніколи не чула ні від одної людини думки, що хтось із тих, хто зараз знаходиться на станції, це люди, які зрадили. Це 100%. Що я чула відверто вам скажу, це те, що в когось із вас, можливо, є таке поняття стокгольмського синдрому. Коли довго проводиш час із ворогом, ну, і здається, що він хороший. Так, він у тебе не стріляв. Ні. Таке є думка, що таке може в окремих людей бути. Але те, що ви не благонадійні, ні одна людина такого не говорила. Приходили ваші рідні на телефон стаціонарний, телефонували, їх завжди пропускали, щоб була змога дозвонитися. Тому цю думку, я думаю, треба просто забути і відкинути. Та ми за себе вже забили. Ні, це одне, що я хотіла сказати. Ще хотіла попросити про те, що говорив Юрій Кирилов. Дивіться, зараз до вас буде дуже-дуже великий інтерес. Він уже є. От сьогодні провідні засоби масової інформації світу, вони хочуть поговорити з кимось із тих людей, які приїхали з вами. Якщо ви, хтось із вас готовий піти на таку розмову, розповісти особисту свою історію, не давати там оцінок стану ядерної безпеки, як ви виконували, як ви там жили, говорити правду, що ви відчували, наскільки там для вас це було важко чи не важко, і чому такі були проблеми. Якщо ви готові, будь ласка, дайте свої координати, і буде реально ця інформація розходитися по світу, світ повинен знати. Ви розумієте, зараз ситуація склалась така, що МАГАТЕ реакція вийшла дуже стримана, правда. Це не стримана, це не какая. Ні, да. Тобто, друге, Всесвітня організація операторів атомних станцій, ВАО АЕС, з яким ми співпрацювали тісно, взагалі ніякої реакції немає. А друга людина в ВАО АЕС, щоб ви розуміли, це наш Ніколай Сорокін, який працював на станції і який зараз займає такий високий пост у світовій організації. Їхньої реакції взагалі немає.
Тому і від вас зараз теж багато залежить, як буде подаватись інформація, як світ буде слухати і думати про тих людей, що там знаходяться. Чи вони герої, чи вони там колаборанти або ще хтось. Були і веселі моменти. На ЧАЕС був слух про те, що словочани їздять, закупують продукти в дюті-фрі. А ще, що деякі працівники ЧАЕС виїхали за кордон. Так пан Задерей по чуткам жив у Парижі. А після зустрічі ми поспілкувалися з парижанином Задереєм. Був, починає з моменту початку війни, як би день і ніч, графік себе придумав. Робота така, в силу того, що моя сім'я залишилася оторвана від Славутича, жена була прооперована в Києві, тому всі заботи о зберіганні життя внучки, жени і дочери лягли на плечі дочери. Перші три дні просиділи в підвалі в Києві, і волонтери вивели на Запад. Зараз вони знаходяться в Чехії, тому я до цього справу тільки в телефонному режимі був причастен. Що ви вже в Чехії? Ой, в Париж поїхали. Скажімо так, дуже хочу об'їхати їхній весь маршрут. Хочу зустрітися з простими людьми, хто їм допомагав, всіх обняти і поблагодарити, якщо останусь живий, звісно. Себя я зайняв, утром сопровождаємо колони, які виходили на Київ, по так називаємо партизанським тропам. По вечорам організовуємо вигрузку. Помагаємо, чим можемо, тому я на місці, пусть і успокоїться. А коли все закінчилось, ми вже на вулиці поспілкувались з колишньою працівницею Славутичського телебачення, а нині працюючи на ЧАЕС, яка перебувала всі 25 днів у полоні на Чорнобильській станції Марина Ришкова. Общі впечатлення вже по фіналу, да? Це, в принципі, мудре отношення персоналу. Тобто, такі обстоятельства, а ми працюємо, наша задача делать свою работу и сохранять безопасность ядерного объекта. И я так поняла, что с той стороны тоже имелась эта цель. Поэтому нам работать не мешали, нам не угрожали, в наши дела не вмешивались. Приходили посмотреть, да, поначалу, даже на пульты. Вот. Но говорили, что они собирались чуть ли не своих специалистов прислать туда вместо вас. Насколько я знаю, это было по Хуяту-2. К нам на промплощадку не было. Таких предложений не поступало и не приходили, да, с этим. Вот. Вообще, вы поверили в первый день, когда вам сказали, что началась война? Вот когда там же кто нам сказал? Мы сначала услышали. Услышали, да. А я потом увидела в камеру, как через наши средства доступа, которые находятся в закрытом состоянии, просто проходят люди в черном, в полной экипировке. Насчитала 9 штук, не поверив. Ну да, вообще. Вообще не поверила. Потому что у нас внутренний обзор, и то, что по периметру стояли танки, это выяснилось позже, когда мы уже увидели, что на АБК пришел человек без оружия. Да, это уже было, что когда переговоры с нашими военными проводили, мы находились в своих рабочих местах. В общем, это было уже в 4 часу дня, а началось все это где-то в 4 утра, 4:30 мы начали слышали взрывы, частичное такое. То есть тогда он сидел на другом пульте с нашим военным оператором, и он сказал: «Война». И вот тут надо пикать, потому что он дальше продолжил, да. Вот. Когда вы поняли, что вас все-таки вывезут, вас обменяют, я не знаю, как эту операцию назвать, что вы вернетесь, слава богу. Ротацию проведут, замена. Ну а как? Мы же не могли уехать просто. Понятно. Нас никто не держал, кстати, нам так и сказали. Вас никто не держит. И? Смены нет, мы не можем уйти, у нас своя задача. Пока не пришла смена, наша смена не уходит. Но поэтому вы поняли, что вас будут менять, что будет смена? Конечно, будет. Мы сразу знали, что нас поменяют. Но сначала мы ждали прям, 3-4 дня. Потом мы уже получили какую-то информацию с этой стороны. Нам звонили, пока была мобильная связь, это было вообще все, интернет же был доступен. То есть мы все-таки знали, что происходит. Понятно было, что это не сейчас. Я себе вообще сразу после вот этой 5 дней, начала марта, отвела еще 3 недели, месяц. То есть до 23 марта я себя настраивала психологически. Почти да. То есть я решила, что да, на месяц я соберусь. Я думаю, что многие так же делали. Тяжелее всем было, девчонкам на столовке, их всего было трое, это было рассчитано на ночную смену, на меньшее количество персонала, и пока тоже все немножко раздуплились, и первые нервные состояния прошли,
когда поняли, что надо как-то уже обеспечивать здесь и быт, и нормально настраивать работу. Поменяли, естественно, распорядок обеда и ужина. То есть, ну, все потихонечку сложилось. Где-то же надо было спальные места устанавливать, устраивать, стулья, столы, что-то как-то. Ну, все равно надо было. Вот. Ну, про военных, да, им тяжелее всего. Их не ущемляли, не цеплялись к ним, насколько я знаю. То есть, ну, если сами никто не провоцировал, но они тоже старались, естественно, не вести таких разговоров и тем более действий никаких не предпринимали. Просто, что они были в нашем убежище. Ну, понятно, что там условия, да. И не выходили они действительно за пределы помещений. Здания, скажем, да. То есть они ходили в столовую, они могли ходить курить, они ходили там, телевизор смотрели на третьем этаже. Ну, вот. Но на улице, в общем, нет. За периметр не ходили. Я знаю, что один из работников ЧС ушел пешком. Да. Путич, да. То есть вы узнали об этом уже чуть позже, я так понимаю, да? Или... Мне как раз позвонили с Хаята-2, что ушел один сотрудник. Я говорю, как давно? То есть к тому времени он уже дошел до АБК. И, в принципе, если бы нас предупредили чуть раньше, мы бы его увидели, наверное, ну, смогли бы как-то убедить, поговорить. Ну, у него как бы двое детей, это были одни. Ну, говорят, что сын один совершеннолетний, второй не совсем маленький. Ну, просто не было жены, она где-то на заработках. Вот, и он, да, говорил, что у меня двое детей, и ушел. Мы долго не знали о его судьбе, конечно, переживали, потому что, ну, как бы звери дикие, и война идет, и кордоны какие-то. Ну, вот дошел, говорят, правда, не знаю, до Славутича дошел. Дошел. Значит, ну... Средний у меня еще дошел до Славутича. Но говорят, что после этого русские немножко ужесточили режим, стали более жестко. Нет. Это с нашей стороны было, что давайте как-то мы соберемся, потому что ответственность несет начальник смены станции за персонал, который находится на работе, на объекте, да. Вот, поэтому нет, мы перемещались свободно, я не знаю, может от того, что может наша служба такая была, и, то есть мы ходили везде, ну, где надо было нам, то есть медпункт без вопросов, это же выход с АБК, по АБК-1, кроме четвертого этажа, где они располагались. Герои у нас Бурина. Не было выбора, мы остались, потому что мы приехали. Вы попали в обстоятельства. Да. Они сделали выбор. Это я согласен. А у фіналі знову аплодисменти працівникам ЧАЕС, які витримали 600-годинну зміну. Дамо трошки цю емоцію, хоч якогось позитиву. І будемо сподіватися, що додому повернуться усі.